Це український турнір з флорболу. Кубок Чорного моря завершився. Змагання проходили з 10 по 16 червня. Участь брали 26 команд з усієї України, а також з Фінляндії та Латвії. Турнір проходив за трьома віковими категоріями – U11, U13 та чоловіча. Вона ж і мікс-категорія, адже жінки також можуть виступати за ці команди. Протягом останнього ігрового дня проводилися підсумкові поєдинки у дорослій категорії. У матчі за третє місце зустрілися флорбольний клуб «Южний» та команда «Скала» з Мелітополя. Поєдинок став складним випробуванням для южницьких флорболістів, адже грати довелося з багаторазовим чемпіоном України. Із самого початку темп задали южниці. За перші 5 хвилин вони двічі відзначилися у воротах суперника. Проте гості дуже швидко відновили рівність у матчі. А потім вийшли вперед та лише збільшували свою перевагу. Поєдинок завершився на користь Мелітопольської «Скали» з рахунком 3-6. Гравці здобувають бронзові медалі турніру. Ми не засмучилися, адже цього року у нас цей став турнір міжнародний. Одна команда з Латвії та Фінляндії. Також приймала участь восьмикратний чемпіон України «Скала». Це дуже добрий результат, досить гарний результат для нас, четверте місце. Вирос турнір і виросли ми, і це добре. В цілому ми довольні. Ну, побачили, над чим треба працювати, чому? Тому що во втором таймі ми перехватили ініціативу в боротьбі за третє місце. І ми почули, що ми можемо виграти. Ну, пройшли деякі моменти, і ми десь, скажімо, були не готові. Психологічно, може, вже більше виграти, і тому... Будемо тренуватися. Найкращі гравці матчу за третє місце отримали індивідуальні нагороди. У складі «Скали» – це легіонер з Чехії Йозеф Пойер. Гравець виступав у багатьох флорбольних клубах Чехії. Мелітопольську «Скалу» знайшов через Інстаграм. Поспілкувався із представниками клуба та його запросили до команди. Турнай в Южнім був на дуже добрій уровні. Страшно се мені то líbilo. Страшно квалітні тіми. А флорбал на Україні... Jsem tady měsíc, takže zatím se s tím seznamuju, ale užívám si to. Флорбол на Україні йому дуже подобається, дуже високий рівень має ця гра. А зокрема, гра в Южному йому принесла багато задоволення, і він дуже радий, що він прийняв участь в цьому. Ви вперше в Южному? Так. Я вперше в Южному і вперше в Україні вже вперше в Україні грає за українську команду, і в Южному ми вперше. Були в Львові. У складі ФБК «Южний» найкращим гравцем визнано Віталія Гончарова. У команді зараз, в даний момент, не вистачає дуже багато фізики, тому що це основний конек, де до тайму треба бігати великі скорості, великі темпи, і дуже важлива, яка підготовка команди фізика. Не засмучуєтесь через те, що програли? Це дуже хороша команда, сильна команда, чемпіони України. Для нас це була дуже класна битва, як для команди, де нас розвиває. У нас є дуже багато часу, ще ціле літо, щоб поработати над фізикою, тактикою і індивідуальною підготовкою кожного ігрока – це техніка. У фінальному протистоянні зійшлися колектив «Скіф» з міста Новий Розділ Львівської області та латвійська «Тім Рига». Саме іноземні гості з початку турніру вважалися фаворитами змагань. І не дивно, адже за цей колектив виступають гравці збірної Латвії, а збірна Латвії входить до п'ятірки кращих команд світу. Титулований клуб одразу продемонстрував свою міць, повівши у рахунку 6-0. Команда «Скіф» намагалася протистояти, голи забивати вдавалося, проте пропускали ще більше. Тож у підсумку 12-6 – перемога латвійської команди «Тім Рига». Іноземні гості стають володарями Кубка Чорного моря. В принципе, хорошо провели время, рады, что выиграли турнир. Очень, я думаю, город тоже хороший. Были у моря, купались, просто отдохнули здорово. Со своим любимым видом спорта. Я не знаю, какой была подгруппа, второй подгруппе. Была «Скала» команда, которую тренировал один из наших игроков команды. Хотели сыграть, но... Подгруппе, которой мы сейчас играли, и в финале была одна и та же самая команда. Я думаю, что они в конце просто устали, а второй день, а вчера с ними сыграли, только 2 очка выиграли. Да. Трудная самая игра была с ними. Слід відзначити, що на формі команди «Тім Рига» зображені прапори Латвії та України.
адже форму колектив готував саме для цього турніру. Отже, змагання завершено. Кубок Чорного моря відбувся у Южному вдруге. Організатори планують продовжувати традицію та очікують, що наступного року приїде ще більша кількість команд.